Привітання, шановні сябри! Долучайтеся до нас, а ми жадаємо вам! Дороженечки, кахайте і любіть один одного. Без кохання і любові нема життя. Телефануйте один одному, цікавтеся, справляйтеся в житті і здоров'ї. Это вельми важно. Думайте позитивно, усе буде добре. Жартуйте, смійтеся, усмішки відправляють життя. Співайте народні пісні, це наші корені. Беражыце сябе, бацькоў і сваіх блізкіх. Галоўнае – сям'я. Верце ў добрае лепшае. Вера напаўняе жыццё сэнсам. Шануйце родную мову. Магутнае слова, прыроднае слова. Грымі над радзімай зямлёй. Бо родная мова, хоць бедная мова, мілей. Бач чужой. Усміхайтеся, усмішка приємна усім. Жадаем вам, каб усе былі здоровы. Мы пераможем.